Калі ласка, пакажыцеся тыя, хто ўжо ў трэці раз до нас завітаў. Аплодисменты нашим ветеранам. А теперь, калі ласка, падыміце рукі тыя, хто ў нас ўжо ў другі раз. Мы вітаем вас, вялікі дзякуй, што вы сёння таксама прыйшлі. Пакажыце таксама сябе і тыя, хто прыйшоў до нас упершыню. Прывітанне сябры, я спадзяюся, што вам у нас будзе цікава таксама. Так, спадарства. Для тых, хто прыйшоў до нас у першы раз, мяне клічуць Марыля, і сёння мы з вамі правядзём гэты вечар разам. А што гэта за вечар? Гэта вечар ірландскай культуры. Такім чынам, што нас чакае? Літаральна праз некалькі хвілін спадар Яўген пачне для нас лекцыю пра змаганне ірландцаў за сваю свабоду. Папрошу павітаць спадара Яўгена. Пасля лекцыі Яўгена мы з вами згуляем у святочную гульню, дзе вы атрымаеце свае падаруначкі, таму удзельнічайце актыўненька. А пасля гэтага нас чакае майстар-клас па ірландскай песні. Мы з вами вывучым адну застольную ірландскую песню 16 стагоддзя, перакладзеную на беларускую мову. А зараз на слайдзе са мной вы бачыце 2 кілограм супольнасці, 2 кілограм супольнасці. Першая гэта суполка еўрапейскай моладзі, а менавіта нашых івентаў. Дадавайцеся да нас, будзе ўся інфармацыя за тое, што мы робім, а таксама проста контакт з вами, мы хочам чуць ваше меркаванне, в прынцыпе, проста пабалдаць, умоўна кажучы. Другая суполка – гэта суполка Еўрапейскай Беларусі, той арганізацыі, пры падтрымке якой мы і ладзім наш івент. Калі ласка, праходзьце да нас. Што ж, калі мы ўсе гатовыя, я думаю, самы час распачынаць наш вечар, правільна? Добра, тады я перадаю слово спадару Яўгену. Вітаю вас усіх. Ірландія, яна, нягледзячы на вялікую адлегласць ад Беларусі, яна мае з ёй шмат агульнага, шмат супольнага і шмат падобнага. Ірландцы існуюць яшчэ з тых пор, калі кельцкія плямёны кантралявалі амаль усю еўрапейскую частку нашага кантынента. Яны змагаліся з Рымскай імперыяй, аднак сама Ірландыя яна ніколі не была пад рымскім уплывам. Вось, і таму грамадства там у ёй было вельмі архаічна. Людзі дзяліліся на кланы, і на чале кланаў стаяў кароль. Ну, гэта насамрэч быў дробны правадыр, які проста так горда іменаваўся, бо на ўсёй маленькай Ірландыі такіх каралёў было каля сотні. Вельмі шанаваліся сярод ірландцаў жрацы-друіды. Ірландцы лічылі, што яны валодаюць нейкімі надзвычайнымі ведамі па ўпарадкаванню гэтага сусвета. Яны маглі выклікаць там ураджай ці неяк залагодзіць багоў, каб яны даслалі добрае надвор'е. Дахрысціянская Ірландыя, яна не была такой занядбалай, як прынята думаць, аднак усё роўна гэта быў вельмі бедны край. Там не было такіх вялікіх гарадоў ці культурных цэнтраў. Самыя вялікія гарады ўяўлялі сабой умацаваныя паселішчы з драўлянымі хатамі і землянымі валамі. І вельмі старажытнымі з'яўляюцца ірландскія сагі, якія могуць даць уяўленне пра той старажытны лад. Яны складаюць цэлыя цыклы і цесна звязаныя з міфалогіяй кельтаў, якая практычна не змянялася на працягу вякоў. І вось сапраўдным культурным штуршком для Ірландыі стала прыняцце хрысціянства. Хрысціў Ірландыю святы Патрык. Гэты чалавек у юнацтве быў скрадзены з Англіі ірландскімі рабаўнікамі і прададзены ў рабства, з якога ён збег і пасля гэтага увераваў у Бога, вярнуўся ў Брытанію і праз некаторы час вярнуўся назад у Ірландыю дзеля таго, каб ужо прапаведаваць веру сярод ірландцаў. Ён абраў вельмі хітрую стратэгію. Ён спачатку прапагандаваў хрысціянства сярод каралёў, а каралі ў сваю чаргу хрысцілі ўжо сваіх падданых. І так ён рабіў на працягу 60 гадоў.
Ён зрабіў Ірландыю не толькі каталіцкай краінай, але і заснаваў сваю лакальную царкву, ірландскую царкву. Вось і дагэтуль ірландцы з'яўляюцца шчырымі каталікамі, што і спарадзіла іх супрацьстаянне з англійскай імперыяй. Ну, не толькі гэта спарадзіла, аднак рэлігійны фактар рэлігійны фактар ўсё ж быў вызначальны, бо англічане былі пратэстантамі. Вялікай праблемай для жыхароў вострава былі набегі вікінгаў. Яны аселі на створаных гарадах Дубліне, які зараз з'яўляецца сталіцай, і ў Лімарыку. Скандынаўскія баяры рабавалі ірландцаў і называлі востраў па-свойму Эйра. Яны лічылі, што сядуць тут надоўга, але ірландцы пад кіраўніцтвам нацыянальнага герою Брайана Бору, які гераічна загінуў у гэтай бітве, яны здолелі перамагчы вікінгаў і назаўжды іх прагнаць з Ірландыі. Пасля Ірландыя разрывалася ад міжусобных войнаў, чым і скарысталіся новыя заваёўнікі. Іх новыя гістарычныя ворагі, з якімі яны будуць змагацца амаль усё сваё існаванне. Гэта брытанцы. Яны сілай і хітрасцю авалодалі востравам і ўсталявалі там свае законы. Ірландцы разам з шатландцамі спрабавалі разам змагацца з агульным ворагам, але гэта было безвынікова. І толькі калі на востраве з'явілася чума, улада англічан моцна аслабла, бо яны жылі ў гарадах, а смяротнасць там была надзвычай высокая. Таксама аслабленне англійскай улады адбылося пры вайне пунцовай і белай ружы. Калі англічане былі занятыя сваімі праблемамі на сваім уласным востраве, яны займаліся вайной міжусобнай за трон, і для Ірландыі было проста няма справы. Але аднаўленне і ўзмацненне англійскага ціску адбылося пры дынастыі Тюдораў, і далей прыгнёт толькі ўзмацняўся. Ірландцы паставілі супраць яго, стварыўшы каталіцкую федэрацыю, але паўстанне было задушана з надзвычайнай жорсткасцю Оліверам Кромвелем, які выразаў каля чвэрці насельніцтва гэтага вострава. Пасля пачаліся зямельныя канфіскацыі. Уся ірландская зямля была падзелена паміж англійскімі феадаламі-каланізатарамі, якія выцягвалі з яе ўсе сокі. Англічане ставіліся да ірландцаў з вялікай пагардай і не лічылі іх нават за людзей. Яны душылі насельніцтва вялізнымі падаткамі, вялізнай арэнднай платай за зямлю, штурхаючы народ да голада і галечы. Шмат гадоў ірландцы выжывалі толькі дзякуючы адной расліне. Гэта была бульба. Аднак адбыўся страшны год, калі уся бульба на востраве была паражана паразітам, які рабіў гэтую расліну нез'ядобнай. І так адбылося на працягу 4 гадоў. Адбыўся страшэнны голад. Гэта была катастрафічная падзея для ірландцаў, бо англічане замест таго, каб знізіць некаторыя падаткі ці ўвогуле скасаваць, яны іх толькі павялічылі, што узмацніла нянавісць для іх простага народу, які быў вымушаны проста уцякаць з гэтага вострава, каб захаваць сваё жыццё. На хліпкіх караблях яны перабіраліся ў новы свет, у Амерыку. Танулі па дарозе. У Амерыцы іх стаўленне было, не тое, каб нашмат лепшае, але не самае горшае. Амерыканцы проста у большасці сваёй былі пурытанамі. Амерыка была заснавана пурытанамі, а пурытане гэта вельмі такія рэўнасныя пратэстанты. І яны не маглі прыняць ірландскіх каталікоў, якія не мелі працы і адчуваліся каля крымінальных колаў. І вось зараз насельніцтва Ірландыі 4 мільёна 700, а ў Амерыцы людзі з частковым ці поўным ірландскім паходжаннем гэта 33 мільёна чалавек. То бок розніца вялікая. 21 студзеня 1919 года Ірландыя прыняла дэкларацыю аб суверэнітэце, абвясціўшы рэспубліку. Гэта прывяло да вайны з Брытаніяй. Вайна прывяла да кампраміснай дамовы, пасля якой Паўночная Ірландыя, вельмі багаты і культурна важны рэгіён, населены пераважна ірландскімі пратэстантамі і ангельскімі каланістамі, заставаўся ў складзе Вялікабрытаніі, а астатняя Ірландыя атрымлівала статус дамініёна. Раскол Ірландыі прывёў да зацяжнага канфлікту ў Ольстары, рэха якога чуваць і па сённяшні дзень. Ірландцы падвяргаліся асіміляцыі, таму зараз у іх падобная моўная сітуацыя, як у Беларусі,
Большасць людзей размаўляе не на роднай мове, а сама яна паціху знікае, пры тым, што ірландскія ўлады яе цалкам падтрымліваюць. Будучы калісьці вельмі беднай краінай, Ірландыя зараз знаходзіцца ў топе лідараў па ўзроўню якасці жыцця, наяўнасці праў і свабод, сацыяльнай абароны. Яны здолелі правесці эканамічныя рэформы, прывабіць замежныя інвестыцыі ў краіне, чым мы іх і віншуем. Дякую. Ці є цікавості питання? Що ж, тоді, Євген, дякую за цікаву лекцію. Шановне господарство, отриманої веди вам у вельми хуткім часі ще сподобиться. Літерально про кілька хвилин ми розпочнемо другу частку нашого вечора. Гэта командная гульня. Тому я попрошу господарство, хто ще не сидіть у команді, долучитися до нейкої команди з людей, собраться, згуртуватися і за час перепитка вирішити всі свої питання, а так само обрати назви для своїх команд. Переласка, зробіть це теперь. Дякую. А всем, кто хочет присоединиться офлайн к мероприятию, можете приходить. Это кафе на Володарского 7. Кафе называется Beer Show. Мы находимся сейчас там. Вход свободный. За 10 будешь писать или записывать? А я музыку.线路输入。 Это было, вы все хворые на коронавирус, да? Ага.线路输入。 蓝牙模式。蓝牙已连接。
Я не знаю, я до 9 не поехал, мне еще дела есть. Октябрьский я не приду. Голландский. Здесь я говорю, но не
Господарство, ці всі собралися, ці можемо починати. Так? Господарство, всі собралися? Просто скажите так, або ні. Так. Ось, правильно. Я хочу, чтобы Максиму Александровичу досталось. Итак, другий этап, так бы мовить, нашего сегодняшнего вечера – это меня. Перед вами поле с 25 питаннями. 5 тем, 5 коштів. Серед вас есть, насколько я бачу, 3 команды, правильно? Правильно чи ні? Правильно, Так. Я попрошу команди, починаючи з вас, представитися. Тобто ваша назва команди. Ірландський штурвал. Ірландський штурвал. Вигадуємо. Ваша господарська назва команди? Бульбажоры. Бульбажори. А третя команда? 4 пацана. 4 пацана. Що ж, дякую. Ви з вами познайомилися. Я думаю, ми можемо починати. Правила гульні наступне. Задача кожної команди, починаючи з ірландського штурвала, обрати одно з 25 питань і назвати мені. Наприклад, Святий Патрик за 300. Коли команда правильно відказує на питання, яке буде на екрані, на відказ у вас буде 30 секунд, тоді ви отримуєте своє умовне, наприклад, плюс 300 балів. Коли ж команда відказує неправильно, ті ж бали віднімаються від вашого рахунку. Так, отримується, що по гульні можна перемогти по мудрі. Ну, таким чином, я думаю, ми можемо починати. Господарство, обирайте ваше перше питання. Ну, возьмем країна держава за 200. За 200. Добре. За 300 давай. За 300. Країна держава за 300. Итак. Все мы ведаем, что столица Ирландии – город Дублин. А какая столица полночной Ирландии? Ваш час. Белфаст. Вы готовы для отказ? Белфаст, так? Это правильный отказ. Плюс 300 баллов ваши. Команда Бульбажори, будь ласка, берите ваше питання. Країна держава 200. Да. Опишите, як виглядає герб Ірландії. Лира на синем фоне. На синем. По-моему, это правильно. Ну, естественно. Вот так, вы отримливаете 200 баллов. Команда 4 пацана, берите, будь ласка, ваше питання. Країна держава 500. Цікаво. Ставки високі. Скільки в середньому десятків тонн на год Ірландія добиває урану? Ваш час. Давайте тихо. 500. У вас ще є 15 секунд подумати. Ви впевнені, що ви готові? 0. Это окончательно? Вы упевнены? Да. На 100%? На 200. На 200. Ну, тогда 500 баллов ваши. Да. Прикольно. Команда ирландских штурвалов. А ось 13, это что может быть? А тема 13. Может быть все, что угодно. 13 за 400. 13 за 400. Вот чем проявляется трыская декафобия? Ну вот самое. Дека это 10. Вот и боятся. Зверните увагу на тему, можливо, вам это допоможе. У вас є ще 15 секунд. Это правильно. Плюс 400 баллов. Команда Бульбажори, обирайте ваше питание. Вызволение 200. Подсказка. Тема вызволения будет связана с лекцией Євгена. Ага. Як звали героя, під керівництвом якого ірландці прогнали скандинавських завойовників?
Ну, там точно. Не итальянский. Не, у меня, конечно, сложно лишь. У вас 15 секунд. 10. 5 секунд. 3, 2, 1. Я прошу ваш отказ. Нехай буде Адель. Билеты. Ну что ж, на жаль, минус 200. Ну это не ну спасибо. Конечно, есть. Команда 4 пацана, я прошу убрать вашу тему. Говори со мной 500. Вы да. Пацаны не мелочатся. Это ви моцно, ребята. Перекладите, коли ласка, на білоруську мову. У вас є 30 секунд на це питання. Я надам вам подсказку. Назовник у этой фразы только один. У вас 10 секунд. Нет, подкасты болельщиков будут вам? Болельщиков нет. Господарство, ваш час вышел. Живи Беларусь. Это не шутковый отказ. Да. На жаль, минус 500. Команда «Ірландський штурвал». Ваше питання. Як бачите, питання за 100 легчайше, ніж за 500. Ким було задушено повстання Католицької Федерації Ірландії? Ваше точно? Це правильно. Команда «Бульбажори». Країна держава 400. По яким боку вулиці рухаються автомобілі у Ірландії? Ваш час. Я ще 15 секунд. Пять, 4, 3, 2, 1. Ваш отказ, пожалуйста. По левому. Молодец, господарство. Команда 4 пацана. 13 500. Ну, ви пошли, да, смотрим шлях, не собі нікому. Питання, яке покаже, хто з вас справедний відьмар у даній ситуації. У яким сузор'ї знаходилося сонце сьогодні над Білоруссю? Ваш час. Ну ладно, говорите, задумайтесь. У вас ще 15 секунд. Ну, она... Господарство, ваш час вийшов. Мне надо сузорье. Давайте. В 13-м созвездии. Не пойдет, надо. 13-е. Назва Калилас. Пусть будет... Ой, рыба. Ну я распишу господарство, вы угадали. Я затлумачу, чому це правильний отказ. Коли ви ведаєте свої знаки зодіаку, все таке, ой, він почнеться 21 соколика. Зараз. Ось я ж вам казала, тема 13 – це самая моя любимая тема. Команда «Ірландський штурвал», я вас прошу. Ну, вы правильно идете. Не успешно. Что было
Адбылося 21 студзеня 1919 года. Оголошение декларации про незалежность. Ну, и это правильно. Молодец. 12300. 13 У адрознення від європейців китайці не люблять лічбу, яка по-китайську звучне слово смерть. Назовите лічбу. Это ваш початковый отказ? 4, да. Это правильно. Я же знаю. Это надо выписать. Команда 4 пацана, берите ваше питання. Святий Патрик 500. Ну. Ну, ви вирішили всі питання за 500. Ну, гадай. Є легенда, що менавіта на прикладі яго Святий Патрик тлумачив людям сутність Святої Троїці. Подумайте про Ірландію і назовите яго. Ваш час. Клевер? Это кончатковый отказ. А я клевер побила. Я попрошу докладный отказ, чтобы я не приму помощь. Клевер трехлистник. Ну, в принципе, я залишила этот отказ. Налейте чего? Команда «Ірландський штурвал». Берите свое питание. Будь ласка. Ну, правильно. Чому ірландцям не були раді американці? А тому что... А кто из них протестант? Так, у вас есть 25 секунд, как это выражено. Потому что американцы. Отказ есть. Потому что американцы правослышные протестанты, а ирландцы католики. Так, правильно отказ. Бадар, я очень рада, что его на лекции слухали. Команда «Бульбажоры». Держите ко мне «Бульбажоры». Давайте. Мы думаем сейчас. Святый Патрик 400. Святый Патрик 400. Легенды кажут, что Святый Патрик у вольне внесение в США зробил цалком земную добрую справу. Вызволил ирландцев от них. Назовите их. Ваш час. Викингов? Это у вас кончатковый отказ? Да, концовка. Ну, коли викинги это змеи, то да. Да, мы так и думали. Команда 4 пацана. Говори со мной 400. А я не буду это. До якої мовної групи относится ирландская мова? Кельтская. Я учу вас, это правильно. Команда ирландский штурвал. Як переноситься на белорусскую мову назву країну Air? Б, держава. А это ваш кончатковый. Молодцы. Только что. Краина 100. Країна 100. Ну да, треба держати 100 балів. Ну хоть что-то. Якою валютою користуються сучасні Ірландії? Евро. Это ваш кончатковый Да, отказ? да. Это правильно отказ. А дайте телефон. Выпьем за наш. За евро, да. 4 пацана. Святий Патрик 300. Добре. Святий Патрик покинув після себе два твори: «Сповідь» і «Послання до воїв короля Коротшика». Тому лічиться, що менавіта ён подарив Ірландії гета. Назовите гета. Ваш час. Христианство? Это ваш кончатковый Да. отказ? Так ладно. На 100%. Да. На жаль, гэта, короче, так само легенда. Есть умеркование, что это не он зробил. Письменность альбо письмо. Ну почти. Итак, господарство. У нас осталось 2, 3, 4, 5, 6, 7 питань. То бок кожна команда откаже ще на 2. Команда ірландський штурвал, беріть своє питання. Говори со мной. 200. Оберите з пропонованих надписи на ірландській мові. Зверніть увагу. Надписи. Так. Того, як некоторі. Перший, третий. Еще раз, какие надписи? Перший, третий. Это ваш Кончатковый. Отказ неправильный. Первый, третий, четвертый.
Обожнює від письма, греко-архаїчне письмо. Письмо, яким користалася саме старожитна форма ірландського. Другая форма другий отказ Так. Команда Бульбажора. 13-200. Лічиться, що у п'ятницю 13 активізуються черці, відмарки і яни. Коли з першими і другими все зрозуміло, то яни беда цілком сучасна. Яни часто ладять у п'ятницю 13 свої особливі епідемії. Назовіть їх, будь ласка. Ваш час. «20 секунд. 15 секунд. 10 секунд. 5, 4, 3, 2, час вийшов. Стоять! Отказуюсь, не было. Есть бы! Господарство тишей, будь ласка! Я вас слушаю. Уже час давати отказ, ваш час вийшов. Даєте отказ, альбо ми залишаємо як неправильне. Ладно, я не знаю, да. Нема отказу. Можливо, у інших команд є отказ у болельщиків. Ніхто не ведає? Шкода. А кажуть, статистика каже, що в п'ятницю 13 особливо цікавими становляться комп'ютерні віруси. І вони це хакери. Да ладно. Команда 4 пацана. Святий Патрик 200. Ну, і правильно. Заступником якої країни Святий Патрик не лічиться? Нігери, Ірландії чи Люксембурга? Люксембург. Это ваш кончатковый отказ. И это правильный отказ. Итак, у нас осталось разгулять по 2 питання, і всі яни за 100. Обирайте. Вызволение за 100. Добро. Открываю питання. Як називали себе проводери клану? Ваш шанс. Молодці. Команда Бульбажори. Давайте поговори со мной. Поговори со мной, да. Сколько державных мов Ирландии? Коли вы назовете, будет вам список. Ой, ну, ирландская и английская. Сколько? 2. Большое. Это правильно. Ну что там? Итак, 2 питания. Святый Патрик 13. Святий Патрик. У який день Святий Патрик узгадується церквою? А насамрэч питання за 100, я прошу звернути увагу, не складався. 25 секунд. Ребята, это питання за 100. Будь ласка, прошу на це звернути увагу. 14 дней. 16 марта. Это ваш кончатковый отказ. 17 марта. Ну, я лечу, это правильный отказ. И теперь у нас осталось питание номер 13. Я прошу всю аудиторию послухать его, кто первый откажет правильно, то я снимаю подарок. А выкрикивать надо? Поднять руку. Можно? Згодно з легендами, великий магістр Менавіта Гека католицького ордена закляв у п'ятницю 13 на вечные беды. Лёска? Там є. Подожди, я відчую, перший раунд закончений. Як коли ви думали, що це все неправда. Зараз наше журі у особі Євгена підлічить ваші бали, і ми вам їх скажемо.
Ща, дайте допить. Привет всем, кто в чате, приветствую. Так, у нас тут сейчас идет мероприятие. Все включено, так ничего не работает.周线路输入蓝牙模式，周音模式。 Так, вы... Ну да. А ты сам там выступаешь?蓝牙已连接， Я тут, да. Она такая. Какая? Я на стримах сейчас котлетки, а ты же пропоновали просто мы сейчас котлеты зайчим и будем перемахать вас на килограммом 20. Сколько приседаешь? А вы сколько мероприятие. Это сегодня мероприятие Ельской молодежи в честь ближайшего праздника Дня Святого Патрика, 17 марта. Вот, организуется мероприятие, связанное с культурой Ирландии. Здесь вначале была короткая, плотная такая лекция по поводу Ирландии. Сейчас небольшая викторина. Первая часть прошла, другая сейчас будет. И потом будет проходить мастер-класс по песням. Потому что забить паузу, но за 7 минут. Сюда лучше. Скажем, сюда.
Вот, смотрите, какой колоритный чувак. Это же блогер Андрей Войнич. Ну, не блогер, конечно, но так. Ну, подальше. Чего сказать, что? Придумал, что музыка играет. Хорошо, можно музыка, нормальная, красивая, ирландская музыка. Я тебе говорю, что их перебивает полностью. Что ты хотел спросить? Ну, я смотрю, ты немножко нетипично сегодня одет для среднестатистического белоруса. Почему ты так выглядишь? Что это за шапка? У меня День Святого Патрика. Что для тебя значит День Святого Патрика? Ну, вообще, это просто веселый праздник. На самом деле, я люблю веселые праздники. И сегодня, ну, как бы сегодня, конечно же, не День Святого Патрика, да, но так как мероприятие приурочено Святого Патрика. Ты достаточно, Андрей, сведущий человек в этом деле. Расскажи, как празднуют вообще День Святого Патрика? С какими традициями это связано? Ну, то, что я сведущий человек, это очень громко сказано на самом деле. Но, насколько я знаю, это день веселья. Это день веселья, это день, когда люди, в принципе, ну, гуляют, пьют, радуются. Гуляют, пьют, радуются жизни. То есть, ну, вообще, Святой Патрик — это человек, который привез христианство в Ирландию, который освободил змеи, опять же, Ирландию, да, то есть, ну, в принципе, возвеличивается очень круто, вот, и почитаемый. И, соответственно, ну, если это такой классный чувак, почему бы не праздновать его день, да? Ну, на самом деле, я говорю, ты ошибаешься, я не настолько сведущий Святых Патриков. Ну, просто по сравнению со среднестатистическим, я сказал белорусам. То есть ну, большинство возможно, людей вообще да. не знает, что это такое. К сожалению, да, не знает. И да, этот праздник не наш, он не типичный, но мало белорусов знает, кстати, что Святой Патрик является также покровителем и Беларуси в том числе. Поэтому как бы белорусы празднуем День Святого Патрика. Он 17 марта, не сегодня. Ну, можно и сегодня, в принципе. Святой Патрик, на такое дело можно начинать когда угодно и никогда не заканчивать. Флаг ЕС как раз к месту, потому что организует Европейская Беларусь, поэтому флаг ЕС здесь вполне уместен. Он не любит бесплатно. Вот один раз я один раз позвал бесплатно. Господарство, я бачу, що у нас є присутня в кожній команді, і коли ви дозволите, я скажу попередній винік за перший раунд. Итак, команда Бульбажори має 300 балів. Ви старалися виграти по модулю, но не отримались. Ну нічого, все ж таки. Як бачите, у нас тут ставки вишейші. Команда 4 пацана, 1400 баллов. И команда Ирландский штурвал 2100 баллов. Олег, если вы думаете, что ваши баллы стремятся столкнуться, то вы помыляетесь, шановное господарство. Перед нами я считаю раунд. Олег, этот раунд будет цікавіший для меня и складаніший для вас. На кожне питання буде відказувати не вся команда, а один від її представників. Остання команда не має права йому допомагати. Я ще... 哎呀，你更开。 Дякую, що ви допомагаєш мені казати. Видите? Я ще... 哎呀，已连接。 І вона со мною говорить. Є ще одно міні-правило. На 2 питання запа один і той же чоловік оказывать не може. Тобто кожен раз представника обирати треба буде нового. За правильний отказ представник команди, що господарство це цікаво, за правильний отказ представник команди отримає одна приз, а для своєї команди відповідно кількість балів. За неправильний отказ кількість балів одиметься від рахунку команди. Дякую за увагу, чекаємо ваших колег і будемо починати бій.
Я выдумаю, что ну что, я не говорю вас.声音模式，线路输入。 Что, не супер? Нет, супер. Вітаю господарства. Як бачите, у нас тут свято День Святого Патрика. Він, звісно, ще тільки 17-го, але ми вже святкуємо вовсю. Ми з вами не боїмося ні п'ятниці 12-го, ні коронавіруса. Дякую. О, працює. У нас теперь з'явився мікрофон, нас буде чувати. Що ви ще сказати? Зараз у нас буде другий раунд гульні. Ён мусить бути достатково цікавий. Після цього ми будемо співати пісні, тому доставайтеся з нами. Дякую за увагу. Я уже просто танец слушал. Ну, на жаль, ні, ми можемо повідомити. Станем с тобой там. А что это? Смотри, ногу вперед, ногу вниз. Ногу хоп, перекид, и эту сразу же назад. Хоп, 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 хоп. Очень просто. Так, ну что, Подождите, можем ли протягнуть? Все уже собрались. Вы кажите мне так, альбо вы кажите мне нет. Не все еще собрались, так? Все на месте. Поднимите руки команды, у которых все люди на месте. Команда бульбажоры, которая не хапає еще одного человека. Ці можете його позвати, будь ласка? Добре, чекаємо. Стараемся подать знак для вас, как или человек первый. Добре? Дякую.
Без понятия Ура, наскільки я бачу, можемо. І так, сподарство. Будь ласка, послухайте мене. Меня стало больше чуваць, як ви бачите, і коли кого-то не буде вести со мною діалоги, буде вогулі класно. Таким чином, я попрошу команду «Ирландский штурвал» обрать одного доброохотника, который выйдет сюда за меня. Добро. Представьте себе, ласка. Я Панкевич Глеб, другой курс. Вау, все, КДБ теперь вас знайде. Другий курс, СПАК. А дивіться, ласка, ваше перше питання. Матрицу пива за 800. Добре. Одразу потлумачу. Матриця означає, що або в самім питанні, або в відказі, або і там буде слово, або як частка і слово пиво. За 800. Кого б ви могли назвати бірофілом? Ваш час 30 секунд на подумати. Я ще 15 секунд. Певно, любого ірландця. Конкретно, не зовсім конкретно кого, але дайте значення слова бірофіл. Це чоловік, який любить пиво. Выдатно, плюс 800, это по-перше. А по-другое, не заходите от нас, будь ласка. За того. За правильно. Попрошу аплодисментов. Команда Бульбажоры, ваш волонтер. Представьте себе, будь ласка. Ягор зовуть. Добре, а дарите питання. Міфологія 700. Міфологія за 700. Саме цікаве тема по мені. Сукупная назва боских істот, що живуть внутрі холмов. Зрешти, з назви гэта відаць. Калі ви знайомі з криху з ірландської міфології, напевно. Я вірю. Ваші 30 секунд. Пять, 4, 3, 2, 1. Я лічу, що гэта холмовики. На жаль, в ірландській мові нема такого слова. Тому це неправильний відказ. Можливо, хто-небудь ведає? А варіанти які, можливо? Контролі? Ні. Хобіти! На жаль, ні. Лепрекони! Ні, гэта сіди. Сід гэта холм. Тримаю у курсі. На жаль, команда Бульбажору губляє 700 балів. Итак, команда 4 пацана. Ваша задача... Пиво 1000 бери! Ваша задача представиться для початку. Матриця пива 1000. Микита. Тримайте курси. На території Ірландії знайдено каля 4000 дивних збудувань. Колодежі побач з водойомами, а недалеко паліва і каміння. Одна з двох версій істориків каже, що там смажили дичину. Назовите другую версию. Ваш старт. Он что-то читать не умеет. 20 секунд. 15 секунд.
10 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Там варили пиво. Я лишую вас плюс 1000. Я не пойду с новыми. Можно еще вы представить? Сердце, так? И рослина, и печенье, и алкоголь можно съесть, пить. Назовите 30 секунд. Беловежск. Что? Голод. Верните увагу на слово матрица. У нас можливо это поможет. Это может быть альбо слово, альбо кавалок слова. У вас 15 секунд. Подумайте про письменник. Может быть, 5, 4, 3, 2, 1. Я хочу от вас отказать. Зараз. Кавалка тоже будет готова. Ну, вы бегаете от стене? Тогда будем с вами драться. Давай. Стоп. Ну, скажите. Это неправильно. Отказ, на жаль, Олег. Я хочу, как мы с вами додумались до правильно. Кто по минус 900, или давайте подумаем. Глядите, яких белорусских письменников вы ведаете? Ну, я голос Янка купала, я ще кому. Богданович, ще. Гарун, Гороткевич, Гришов. А хто байки писав? Прошу за себе команду Ульбажуры. Команда Бульбажоры, 1 ваш волонтер. Так, по-моему, да, все правильно. Александр. И ваш тема? Матрица пива 700. Матриця пива 700. Як бачите, питання по матриці ми любимо. Згодно з анекдотом, у яких слові треба зробити 4 помилки, каб отримати слово пиво. Є ще протяг. 5 помилок, каб зробилося слово водка, 6 помилок, каб було слово коньяк, ну і так далі. Ваш час 30 секунд. Это будет 15 секунд. Берите 1000. Сколько? 5, 4, 3, 2. Я хочу 20. Готовы его дать? Я покажу, готовы. В том сенсі, що ви не ведаєте. Ви відмовляєтеся дати мені отказ. А поспробуйте. Ну, слово з 4 літрів. Ніяким чином зв'язане з пивом. Ну, от давайте. Любое. Слово с 4 литров. Так, любое. Як ви хочете. Хоть Саша. Ну от, що завгодно. Раптом нравится. Не слухайте подсказки з зала, вони включаються все неправильно. Докладывание можете мне дать сейчас? Нет, так? Давайте. 5, 4, 3, 2. Хата. На жаль, это неправильно. Отказ минус 700 баллов. Господарство, можливо, кто-нибудь свет? Мы знаем. Квас. Неправильно. Рыба. Любое слово. Вода. Вода? Да любое
любое слово, кроме пива. В конкретном анекдоте было конкретное слово «крепость». Четыре пацана, волонтер ваш. Подарок лишить Андрей, он выбирает. Матрицу пива 600. Матрицу пива 600. Одним словом, растлумачьте, кто такие бровы. Пойдем. Пивоварцы. Есть еще слово? Ну, пивоварцы. Пивовар. Еще правильно. Команда «Ирландский штурвал». Кто с вас еще не был? Выходите. Погуляйтесь и все, да вы выходите. Ромочка, что вы выбираете? Стравы за 600. Нет. Чаго спіраліченого няма у складі повного ірландського сніданку. Яєчні, бульбяного хліба, сендвіча з сиром і салата і ці підсмаженого бекону. Час 30 секунд. Команда не підказує. Это ваш кончатковый отказ. Как неправильный отказ? Правильный отказ – сэндвич с сыром и салатом. Команда букважоры. Нет. Вас так само обязательно гуляет все. Сейчас было место. Играйте. Ставлю такой. А кто выбирает? Як вас зовут? Настасья. Настасья. За сколько за? Який алкогольний напой додається у Irish Coffee? 9 секунд. Это правильный отказ. Хочу вам сказать, мы сделали недавно версию с настойкой Беловежской, это письмо. И тому кожного... Тому кожного есть настойка Беловежской. А мальчик? Команда 4 пацана. Кто с вас еще не был? Приходите до меня, пожалуйста. Представьте, Кирилл. Кирилл, выбирайте. Стравый напой. Стравый напой, празднує урожай этой рослины в середині 19 століття насельніцтво Ірландії скоротилося на третину. Сьогодні це основа таких страв, як боксті, чемп і калканон. Пригадайте своє летище білоруське і назовіть рослину. 3 секунди. Мне надо ему как-то передать информацию. Да, информацию не передаем. 5 секунд. 5, 4, 3, 2. Я хочу рассказ. Рослина на белорусском летище. Я смотрю на программу. Евген сегодня приехал. Ну давай. 6 литров. А вот это подсказочка была, так можно что ли? Правильно. Это будет. Ну, это не важно. А вот если мне как-то Я всех показываю, это важно. Так, а можете представить команду «Ирландский штурвал»? Представьтесь, Криласка. Микита. Итак, господа Никита, берите Криласка, ваше питание. Вот, синхрон я хочу вам сказать. Жанчина привід з'явлення теквік якої предказує смерть і розбурення у певному сенсі аналог білоруської плашки. 6 літрів. Ваш час 30.
Твоя сила, ты все. Там оно требует пароль, да? Ваш час подошел до конца. Ладно, публика. Большие. Правильно, отказ. Большие. Я прошу наступную команду вывести для меня колькость одного человека. У нас информация мифологии с правой ногой. Я концентрирую мифологию с подачей, с правой ногой. Но это не отлично. Объект слышит? Катя, вы набираем мифологию за 600. Кто вам потребен как добычу латы и золота? Правильно. Почекайте, не ситуация в линии. Команда 4 пацана, давайте четвертого. Представляйтесь. Никита, самый популярный Темний гатунок пива приготовлений з використанням пальоного і карамельного солоду, де смаженого ячменю. Перша початкова в Руси Ірландії як різновидність портера. 5 вибір. Стаут. Правильно. Что ж у нас осталось три робочие питания, кому обернитесь сярод своих шальцов команд, тих, хто хоче зараз уже по другій школі. Хто з вас? Хто ваші Чому не варто кататься на пельке? 30 секунд. Первое питание, что я назвала делать? Ты не откажешь, что мы закладываем. Пельки затягивают своих вершников под воду, там их съедает. Если никто зараз не есть, есть третья частка, потом вам пробует человека плавать по воде, чай. Но это правильно отказ, я не могу powiedzieć. Да. Команда Бульбашоры. Обирайте. Колодец с правой ногой. Что такое Irish Whisk? У склад якого входить виски, верес, конюшина, мед и розы, іншие травы. Теперь я мне не сказала, какие. Это ваш кончатковый отказ? Это неправильный отказ. Тебе дает кто-нибудь в аудитории, что такое Irish Whisk? У Италии варят такие напои, как кремия мисте. Это вид ликера. Такая же назва Irish Whisk, нет ликера. И я прошу нашу опорную команду 4 пацана. Ну давайте, кого ми сьогодні ще... уже бачили, Микита, добре. Ну знаєте, тут вибір зробили за вас, мені просто цікаво, це скажете на це питання. Яка стихія належить богині з ім'ям Маргіта? У вас 30 секунд. Коли що, стихії 4. Тримаю курс. Ну тут выбор поміж водой, огнем, поветром и землей. А ты сидишь молчишь. Вода. Это ваш кончатковый. Да. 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 200. Да. 300 отсюда. Да. Но вы можете завалить свою команду. Да. Да. Интересно аудиторию еще? Вперед. Я шеврял. Огонь. И я шеврял. Земля. Ветер. Прыгал жесть. Правильно отказ это огонь.
Красавок. Марина Бригитта має вогненно-рыжие волосы и ходит в подвальную Господарство, наше доброе, щирое и сумленное журы зараз підвищують наші бали. Після того, як я їх оглашу, команда переможців отримає від нас невеличкі подарунки. А після гэтага у нас буде майстер-клас по співам. Тому не збудьте, коли ласка. А зараз невеличкі перерыв. Так, еще один небольшой перерыв. Подпишись на наш чат. Просто люди не вникали, но они просто могут не стоить. Попадать не можешь. Не, просто все были в одном чатике, и ваши. Люди не показывают. Что сказать? Мероприятие интересно. Тамада хороший конкурс. Если, конечно, минусы. Какие, например? Ну, я не буду. Кто хочет, может сам прийти. Хорошо люди покрасовать. Это вообще такая шутка. А специально либо покупал мне мнение, потому что это Что-то, но просто так, ты уже смотришь одно и то же почти. В тот раз жила жизнь. Нас спрашивают, Олесь отдыхает после освобождения. Цікаво. я ж кажу. Так. Спалил себя, да? Такой самый нервный. Вы же настраиваете еще один просто не освободите термин. А то сейчас ничего нету, так что хоть люди по песню послушали. Ну, похоже, что ничего. Да, а что после, ты можешь живи, вот, пожалуйста, нас накрыть,
собралися, і я можу розказати вам, наскільки ви молодці. Правда? Да. Ну, какой мало. Итак, шановне господарство, я віншую команду Бульбажори з тим, що вони у нас, а матч перемогли по модулю. Мінус 1400. Классно! В свой час мы с моей командой на такой гульни поставили рекорд минус 11 тысяч. Вам не скуды. Команда «Ирландский штурвал». Вам не хватило всего только 600 баллов до перемоги. 2400. И команда 4 пацана. 4 пацана зарешали до 3000. Я вас с этого віншую. Итак, мои дорогие переможцы. Я буду вам раздавать всякие супер-мега-потребные специалисты. Не надеюсь. Носите с гордостью, пусть ваши холодильники будут белорусские. А вы у вас были холодильники. Итак, господарство, я попрошу тех, кто еще не дозбирался, які дозберите их до нас, потому что я хотела, чтобы давно их протягивали наш вечер. А пошнее ягоной часткой это мастер-класс, буду разом з вами співати. Так, будем разом з вами співати ірландську пісню 16 століття. І зараз мені поступила пропанова, і в принципі вона мені вельми подобається. Коли можна, давайте ми зрушимо наші столи в один ряд. Добре? Можете зараз це зробити? Так. Дякую. Я думаю, я зараз буду сказати, що ці столові зробити. Ребятки, не сбегайте до конца, не выйти. Осторожнее. Она со своей сестрой. А может одна, не знаю. Ну, обязан. Обязан, да. Родина, мать, да. Что, вам так не выдавать, раз вы президент? Он украинский споет. Ладно, врач, мы всем подозрение, что это не Зараз нет, серьезно. Ах, это переклад. Это был... А как песня на ирландском называется? Я не веду, я переклад не робил. Да. А робила переклад? Как песня на ирландском называется? Я на по-английски. Как? А можно я шотландская? Ирландская песня. Ирландская. Спочатку она была ирландская, На белорусской воле. а, ну я же ей переклад. Зачем я снимаю? Конечно, ну. Ну, могу для вас найти оригинальный. Здравствуйте, все мы собрались. Докладно все? Мне пытается не Катерина, я вам раздавала тест? Слово, песню. Давала вам? Ну, тогда Коли стул не хапає, возьмите у нас. Тут его здесь. Ну ладно. Короче кажучи, оповістите мене, коли ласка, коли всі будуть присутні, добре? Дякую.
Дай жартую. Тихо, нет, я пытаюсь понять, что это за книжка. А я просто подумала. Все нормально? А, я все понял. Да, приносили. Все что-то, ну да. Упустили. Кстати, у нас буквально Если никто не ушел под стол, то остались. нет. Нет, мне нужен в этом Все собрались, средний балл выше 9. Господарство, вы еще кого-то чекаете? Нет. Давайте вы отреагуете на меня приласно. Все, да? Давайте нет. Все. Тады зараз я пропоную вам наступну схему. Зараз я приспіваю вам пісню, як я вже казала, 16-го прикладу стагоддя, застольну пісню, яку, звичайно, співали на розвітанні. Відомо ж її співали і по-білоруську, але так як ми знаходимося у Білорусі, і ми білоруси, і ось у нас білоруський переклад пісні. Ви послухаєте, і потім ми разом з вами її вивчимо і кілька разів поспіваємо. Добре? Дякую. Скільки грошей не було, на всі випився ранее, несуться шляхами любя. Господи, ладно. Попрошу пробачення, зараз я трохи настрою гітару.
мешай. Итак, господарство, зараз я прошу вас усіх долучатися до мене і співати разом со мною. Давайте всі разом заспіваємо. В принципі, пісня по мені. Давайте. Ну що, давайте 3-4, починаємо. Давай, хлопці. Господарство, вам величі, дякую, ви класно співаєте. Мне подається, я особисто моє міркування, ну і статистики, що перший раз це випадковість, другий раз спадіння, а ось третій раз докладна система, докладна вивчення. Я пропоную вам не ще раз, один раз співати пісню. Ви згодні? Давай, я вас покинуть, бо маєте електрон. А я вернусь. Ну, тоді вам доброї дороги. Ми будемо вас не співати. Всем диском пис. Всем диском пис. Победи! Знаешь, что я могу прям вылезать, потому что я сейчас... Архивы. Сейчас такое. До свидания. Друзья, спасибо за надежду. Мог бы быть Денис, но свистят по степи, ветер гудит в проводах. Будешь співати третій раз? Ну, тоді давайте починаємо.
Да. Ну что ж, Кстати, Кирилл, успеваем? подписывайся на паблик, Ну, так, девчата, у нас скоро будут треки. Великий дякую за сьогоднішній вечір. Як ви розумієте, сьогоднішній не закінчується. Ви сидите, комунікуєте, говорите про своє. Зараз на екрані з'являться ще посилочки. А? Можна гітару? Можна, не можна, будь ласка. Вона мені ветеранка, їй вже 15 років, їй треба відчувати. Нет, электруха может такое сделать. Кстати, да, у нас басиста нет. Таким чином, хочу договорить свою промову, можно Зачем на белом свете есть бездна? Так, ну что, в принципе, основная часть закончилась. Спасибо всем за внимание. Такой вот интересный, оригинальный стрим сегодня получился. Можна я договорю, і всі будемо співати і комунікувати? На екрані нагадую дві посилки, лутерки, де ви можете не вступити одно одного, коли ви одно одного не видали, і довідуватися про наші нові презы. Так само зараз я хотіла б дати слово господару Арсенію, який мусить нам нечто сказати, як Арсеній. Сябри, дякую усім, хто приходить, хто
хто приходить уже не перший раз, дякую тим, хто приходить другий, і тим, хто приходить, тим, хто прийшов сьогодні перший раз. Великий дякую вам. Без вас бы этого не было. Я хотел бы благодарить еще раз попросить подписаться на эти каналы, бо менавіта не каналы, а суполки, где будет поведомлено об наступных ивентах. То бок, я думаю, что все хочуть працягваць прыходзіць, працягваць тут размаўляць, атрымоўваць нейкія цікавыя веды, гуляцца. Таму ось бачце, ну і хацелось бы яшчэ падзякаваць уладальнікам бара Биршоу, еўрапейскай моладзі, якая сёння арганізавала то бок нам, і еўрапейскай Беларусі. Таксама мы без каго гэтага всего не было. Я бы хотел бы еще раз, крылатка, аплодисменты просто тым, кем бы не здоровье не было. Ну, в принципе, все, почувайте, вечер протягивается, сегодня у нас ирландский вечер. Я думаю, что Ирландия это та краина, у якой есть шмат чего супольного з беларусами. Почувайте.